зібралася та готова святкувати 29-ту річницю. Уся Україна, яка стояла у заторах до Південної Пальмірі, зібралася тут, у самому центрі Одеси. Так, святкувати ми любимо, та й приводів нам багато не треба. А чи пам'ятають українці, за що сьогодні слід підняти келих? Ми запитаємо одеситів та гостей міста про те, що повинен знати кожен українець. Незалежна та вільна. Такою Україну ще зі школи знає кожен громадянин нашої держави. До 91-го року ми не один раз виборювали право бути самостійними. З часів Київської Русі до сьогодення. Почали з того, скільки ж років наша Україна незалежна? Ну, рахуйте, десь з серпня або з вересня 91-го. Скільки років Україна незалежна? А, скільки років незалежна Україна? 29, мабуть. 29. Які державні символи в Україні? О, українська мова в першу чергу. А потім прапор державний, славень державний, територія наша України. Які державні символи є в Україні? Прапор, герб, гімн. Герб, прапор і гімн. Прапор, герб, гімн. Но они должны быть определены законом. Так вот, с 1996 года, с дня принятия Конституции Украины, у нас нет закона о государственных символах, поэтому вся действующая власть, она является неформализированной. Именно поэтому сейчас кто что хочет, так и ворочит. Народним символом України вважають вишиванку. Споковіку кожен регіон вирізнявся своїм візерунком та кольорами. Так вони демонстрували унікальність кожного краю. Ці традиції зберігають і нині. А ось дізнатися, чи робили вашу вишиванку руками або машиною, дуже просто. Якщо ви хочете узнати, чи у вас ручна робота, чи у вас машинна, то треба розвернути і подивитися. Бо ручна робота – однакові кольори, що зверху, що знизу. От тут бачите кольори? Точно такі тут, бачите? Оце ручна робота, оце ручна. Якщо ви візьмете свої, це ручна. Ось, і тут ручна, бо переходи є ниток, а якщо було там, як вони роблять там на білому, знизу біле, а зверху там, побачите, там кольори інші. Хто написав гімн України? Це все чи ще будуть питання? Ще будуть питання. Вербицький і... Чубинський. Вербицький, Чубинський. Ну це я забула, але ж я знала, я забула трошки. Чубинський. Конституція України. Я пам'ятаю, що це був Пилип Орлик. Так, Пилип Орлик. А коли? Це десь 17 століття. Так, а чи знаєте, що українська конституція була першою в Європі? Так, звичайно. З Днем Незалежності. Дякую, дуже дякую. Ось. Яке слово зашифровано в українському гербі? Ну, є різні версії. Кажуть, що воля, але... У мене є своя думка. Воля. Хто написав гімн? Вербицький, по-моєму. Так, а слова? А слова? Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Це не соромно нам. Соромно, ганьба. Ще не вмерла Україна, ні воля, ні слава. Ні слава, ні воля. Ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Нагадаю всі, хто мають бейджики, вишиванкового ланцюга. Михайло Грушевський. Чекаємо вас, там ветерану піца. Володимир Великий. Хто ж зображений на одній гривні? Тарас Шевченко. Ні, перепрошую. Забув. Хто зображений на 2 гривнях? Ми ще не привикли. Ну, я не звертаю навіть уваги на це. Хто зображений на 5 гривнях? Богдан Хмельницький. Так. На 5 гривнях гетьман Богдан Хмельницький. Хто зображений на 100 гривнях? Шевченко. Так. А Богдан Хмельницький на якій купюрі зображений? 5 гривнєвий. Скажіть, на якій купюрі зображений Вернадський? Тисяча. Ні? Да? Так, тисяча гривень. Да. Попри те, що тоді, у далекому 91-му році, за незалежність України проголосувало близько 90%, радість від цієї перемоги перемішалася сумнівами. Що ж буде завтра? Було дратування, було, ну я не знаю, як, було почуття, що все валиться. Я розумію, на 91-му мені було,
33 роки. Я був висококваліфікованим працівником з фахівцем з металу, що я зараз. І я бачив, як руйнується промисловість. І це мене дратувало. Українці – співоча нація. Такими нас знають у всьому світі. Попри те, що роками нас змушували забути про свою унікальність, ми не втратили жаги до співу. Тому, власне, це дуже важливо, тому що це є підтримка, це наша історія, це є наш дух. Тому потрібно обов'язково це співати. Ну, власне, це не тільки мені, це і вам також потрібно всім співати наших пісень, не забувати і передавати це з вуст в уста. Наші ворісеньки, я краса.